ефірі «Головні факти четверга» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Скандал з Угорщиною набирає нових обертів. Будапешт різко зреагував на те, що Україна висилає угорського консула з Берегово і надіслала з цього приводу офіційну ноту. До речі, вже відоме ім'я порушника – це Дьордж Ваш. Але Будапешт провини не визнає, і глава їхнього МЗС Петер Сіярто тепер висилає і українського консула. Така реакція Угорщини фундаментально неадекватна, заявив наш міністр МЗС Павло Клімкін. Адже ми не порушуємо міжнародного права та угорські закони. Нагадаю, скандал виник через відео, яке з'явилось в інтернеті. В угорському консульстві у Береговому українцям видавали угорські паспорти, і наші співвітчизники присягали на вірність іншій державі. Київ просив Будапешт відкликати консула, однак за тиждень нічого не змінилось, тож сьогодні надіслали ноту. Нині за фактом видачі паспортів СБУ розпочала слідство. Нагадаю, це не єдиний конфлікт між країнами. Угорців непокоїть закон про освіту, де для меншин збільшується викладання української мови. Мовне питання сьогодні розглядали народні обранці. Традиційно чомусь саме перед виборами воно як ніколи актуальне. Верховна Рада ухвалила у першому читанні доопрацьований законопроект, який внесли аж 77 депутатів. Що ж зміниться у правилах використання української та інших мов? Звісно, якщо документ затвердять, усе розкаже Василь Саф'янюк. Схоже, що на новій сесії у народних обранців з'явилася нова традиція. Найрезультативніше вони працюють у четвер. І сьогоднішній день теж не виняток. Насамперед вони узаконили нове привітання для військових та поліцейських. Слава Україні, героям слава. А замість звертання «товариш» дозволяють використовувати слова «пан» і «пані». Та справжні баталії розгорілися під час розгляду чотирьох мовних законопроєктів. Із них рейтинговим голосуванням вибрали варіант профільного комітету та пропрезидентської фракції. Голосів забракло за обидва. Спікер запропонував працювати без перерви, поки не ухвалять хоча б один із них. Зрештою, після самих спроб ухвалили комітетський. 261 за. Рішення прийнято. Вітаю всіх. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! За ним українська мова – єдина державна, а спроби запровадити офіційну багатомовність прирівнюють до повалення конституційного ладу. Створять нацкомісію зі стандартів мови, вона перевірятиме всіх чиновників. За приниження державної каратимуть штрафом до 850 гривень, арештом до 6 місяців або позбавленням волі до 3 років. Закон важливий і потрібний, і наближення виборів тут ні до чого, кажуть його автори. В усіх європейських країнах є закони про свої мови. В Росії є закон про російську мову, в Польщі є закон про польську мову, у Франції є закон про французьку мову. І такі закони про мови є в кожній з європейських країн. Сперечалися депутати і щодо подовження особливого порядку місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей. Критики документа вважають його поступками Кремлю і нарікають, що начебто тепер буде амністія бойовикам і терористам. Дати місцеве самоврядування негодяям-терористам, котрі зараз вбивають наших солдат на Сході. Вдати оце так зване самоврядування російським окупантам насправді. Перший віцеспікер Ірина Геращенко пояснила, документ суто технічний і жодної загрози не несе. Адже запрацювати він зможе лише після повного виведення російсько-окупаційних військ, повернення контролю над кордоном. Лише тоді на Донбасі можливі вибори винятково за українськими законами. Нам прийдеться повертатись до їх перегляду тіла, але тоді, коли відбудеться демілітаризація, деокупація, коли ми всю цю російську шваль виженемо звідти. Зараз ми говоримо тільки про терміни, які потрібні нам для санкцій. Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, «Факти», ICTV. Президент привітав попереднє схвалення мовного закону і розраховує, що до другого читання депутати підготують документ, який потужно підтримає українську і водночас відповідатиме європейським стандартам ставлення до прав меншин, аби сприяти національній єдності держави. Водночас Петро Порошенко закликає депутатів не піаритися на чутливій темі. Мені дуже шкода, що багато хто з депутатів у сьогоднішній дискусії в Верховній Раді насправді дбав не про мову, а дбав про піар на мові. Слухайте, ну хоч на мові цього не можна робити точно. Це дуже чутливо, дуже важливо для держави сентенція.
На передовій сьогодні двоє українських військових поранені. Від сьомої ранку російські окупанти здійснили 9 атак. З мінометів гатили по оборонцях Кримського, Ріхового і Луганського. Напередодні ж було з 20 обстрілів, на щастя, без втрат. Наші армійці в критичних ситуаціях давали відсіч, тож двох окупантів вдалося знищити і двох поранити. Особливо агресивний ворог вночі, а вдень стріляють рідше, бо приховують активність від спостережних місій. Як все відбувається на Світлодарській дузі, розкаже Анастасія Федченко. На Світлодарській дузі вечоріє. Ми їдемо на бойовій машині піхоти. Перші осінні дощі перетворили дороги на болото, непрохідне для нашого легковика. На позиції повним ходом іде підготовка до ночі. Армійці чистять зброю, у прилади нічного бачення дивляться в бік ворожих позицій. Руху там поки немає. Ближче до опівночі російські окупанти починають стріляти. На прицільні постріли українські військові відповідають вогнем із кулемета. Ворог не припиняє цілити в бік наших позицій. Знову. Так триває майже годину. Після того, як українські військові дали адекватну відповідь на ворожу атаку, російські окупанти ненадовго замовкли. Втім, зараз тишу ночі прорізують поодинокі постріли. Іван пояснює, що сталося кілька хвилин тому. Вони відкрили вогонь з крупнокаліберного кулемета по нашій позиції і по сусідній. З якого? З утьоса. Таку ніч, як ця, українські військові називають спокійною. Буквально напередодні тут було гаряче. СПГ літало, і БМП у них роботало, і міномети їхні. Міномети які? 82. Вони боєприпасів не шкодують чи шкодують? Ну, там, мабуть, Російська Федерація нормально завозить. На позиції чергує і Віталій. Просить не показувати обличчя, бо мамі приходили листи з погрозами. Він військовий медик, радіє, що зараз у нього немає роботи. Під час попередньої ротації на Авдіївській промзоні поранені і загиблі були майже щодня. Віталій пригадує, як намагався врятувати командира. У нього серце вже зупинилося. Ще пробували декілька разів йому розігнати те серце, а там вже толку не було, тому що там, ну, там півголови одірвало. Віталій рятував багатьох побратимів, часто витягаючи їх із поля бою під обстрілами, ризикуючи власним життям. Коли закінчиться війна, хлопець мріє стати хірургом. Кожен із них під пронизливим степовим вітром мріє про щось своє. І всі разом про перемогу. Та давно вже це нічістю пора закінчити. Додому вертатись до родини. Мамка вже жде. Дзвонить кожного дня, щоб швидше закінчилося та й додому. Зі Світлодарської дуги Анастасія Федченко та Андрій Білоїван. Факти. ICTV. Американський сенат визнав Голодомор в Україні 32-33 років геноцидом нашого народу. Це перший такий правовий акт в історії США, повідомляє посольство України на своїй сторінці у Фейсбуці. При цьому резолюцію сенатори ухвалили одноголосно. Документ засуджує систематичні порушення прав українського народу, у тому числі на самовизначення та свободу слова, які були в СРСР нормою. На черзі розгляд документу у Конгресі. Сьогодні ж американці запалять свічки пам'яті на згадку про тих, хто помер від голоду у 32-33 роках. Рішення Сенату вже привітав президент Петро Порошенко. Він вбачає у резолюції посилення стратегічного партнерства між нашими країнами. Америка звинуватила у кібератаках 7 росіян. 4 з них – це вислані з Нідерландів офіцери ГРУ. Ще 3 раніше спецпрокурор США вже звинувачував у причетності до втручання в американські вибори 2016 року. Нині ГРУшників звинувачують в атаці на базу даних Міжнародного антидопінгового агентства та атомну електростанцію у Пенсильванії. Нагадаю, Міноборони Нідерландів запобігло комп'ютерній атаці Кремля проти організації з заборони хімічної зброї в Гаазі. У відомстві розсекрет імена ГРУшників – це Олексій Муренець, Євген Серебряков, Олег Сотніков та Олексій Мінін. Наймолодшому з них – 21 рік. Нідерланди вислали шпигунів з країни.
Британія також звинувачує російське ГРУ в організації кібератак по всьому світу, і, зокрема, в США, Британії та й в самій Росії. Про це йдеться у звіті Британського національного центру кібербезпеки. Там майже не сумніваються, що, прикриваючись назвами «Фенсібер», «Понсторм» і «Цартім», насправді найгучніші з останніх хакерських атак здійснило ГРУ. Британські аналітики називають російську розвідку руйнівним кіберагресором, який використовує хакерські мережі для поширення розврату та незгоди в усьому світі. Тим часом про захист кіберпростору йшлося напередодні і на зустрічі голови нашої СБУ Василя Грицака з міністром з питань безпеки Великобританії Беном Волесом. Сторони домовились посилити співпрацю у протидії розвідувально-підривній діяльності російських спецслужб та кіберзагрозам. Рейтинг Путіна значно впав одразу на 17% за рік. Про це свідчать дані нового опитування від Левада-центру. Нині Путіну безумовно довіряють 58% росіян. Ще торік таких було 75%. А пік популярності очільника Кремля припав на 2015 рік, коли його підтримували до 85% громадян. Втім, експерти вважають, що нинішній обвал рейтингу Путіна не означає, що в Росії зростають протестні настрої. З Дональда Трампа хочуть стягнути всі несплачені ним податки. Про це заявив особисто мер Нью-Йорка Білл де Блазіо. Інакше пригрозив американському президенту санкціями. Раніше газета «Нью-Йорка Таймс» опублікувала розслідування щодо грошей Трампа. Він колись отримав майже півмільярда доларів, успадкувавши імперію нерухомості його батька. І більша частина цих грошей була отримана саме завдяки ухилянню від податків, пише видання. Продав посаду за 140 мільйонів гривень. Таке звинувачення Генпрокуратура висунула колишньому прем'єр-міністрові України Миколі Азарову. У ГПУ вважають, що Азаров із сином Олексієм, який був нардепом від партії регіонів, 2010 року отримали великі гроші за призначення на посаду віце-прем'єр-міністра Андрія Клюєва. Сьогодні управління спецрозслідувань повідомило про підозру обом Азаровим. За це їм загрожує від 5 до 10 років тюрми. Нагадаю, Миколі Азарову також інкримінують співучасть у незаконному заволодінні в особливо великих розмірах скрапленим газом з компанії «Укргазвидобування» і «Укрнафта». Це завдало державі збитків на 2,2 мільярди гривень. З червня 2014 року Микола Азаров у розшуку СБУ, хоча відомо, що він з родиною спокійно живе собі у Москві. Зменшити аварійність на дорогах майже на третину – така мета урядової програми щодо безпеки дорожнього руху. Це врятує тисячі життів, а десятки тисяч українців не постраждають в аваріях. Про це сьогодні на Хмельниччині заявив прем'єр Володимир Гройсман. Загалом на безпеку на автошляхах Кабмін вперше виділив понад 2,5 мільярди гривень. А ще в Україні вже з понеділка відновлюють масштабний контроль швидкості спеціальними засобами. Щоправда, цілий тиждень порушників попереджатимуть, а потім вже почнуть штрафувати. Наше завдання сьогодні, наряду з тим, що ми будуємо дороги, формувати безпечне середовище для водіїв. Вирішення цих проблем щорічно дасть можливість нам берегти життя і здоров'я українських громадян. Помістити батьків у будинок для літніх людей в Україні соромно, на відміну від Європи. Адже там у спеціалізованих закладах створюють найкращі умови для стареньких. І медичне обслуговування, і спілкування, і комфортний побут, і навіть гуртки за інтересами. Як це організовано в Ісландії, розкажуть наші колеги з Радіо Свобода. Народився, вивчився, одружився, прожив довге щасливе життя і далі наступний обов'язковий етап у житті кожного ісландця – будинок для літніх людей. Ми прийшли сюди під кінець сніданку. Хто може сам, стоїть у черзі, обирає щось до смаку. Кому важко, принесуть сюди чи в кімнату. Годують стареньких 5 разів на день. Всього тут проживає 202 людей. Ми називаємо їх постояльцями, тому що це не лікарня, а будинок для літніх людей. Це в першу чергу дім. Це ми працюємо у них вдома, а не вони живуть там, де ми працюємо. Це наша головна ідея. У цьому домі кілька спеціалізованих спортзалів. Групові заняття, індивідуальні, все за розкладом. Ми підтримуємо їхню здатність рухатися, прогулюватися, підніматися самостійно. Маємо спеціальні комплекси для тих, хто на інвалідному візку, і навіть для паралізованих пацієнтів.
Завсідник спортзалу, 88-річний пан Олавір, тренується всі 15 років, які тут живе. Я роблю ці вправи 5 разів на тиждень, крім суботи та неділі. Це складно для мене, адже моє тіло вже не в тій формі. Але це дає мені змогу залишатися живим. Якщо я припиню тренування і вкладуся у ліжко, дуже швидко помру. Найстаршому з мешканців – 108 років, наймолодшому – 60. Стан здоров'я людини та її неспроможність дати собі раду – вирішальні, щоб потрапити сюди. Тут старенький під опікою, зокрема і медичною, 24 години на добу. Ми вимірюємо тиск, перевіряємо пульс, температуру, також беремо кров на аналізи. Такі аналізи роблять раз на місяць всім постояльцям. Пані Анна задоволена такою увагою. Приходять до тебе в кімнату. Апартаменти тут, до речі, у кожного окремі. Вона в доброму гуморі і радо говорить про свій вік. Мені 100 років. За своє століття пані Анна налагодила тепличний бізнес в Ісландії. Її всі знають як помідорну королеву. Мають 4 дітей та купу онуків. Жінка не бідна, може заплатити за місяць перебування тут 3600 доларів. Середня пенсія в Ісландії в районі 2500. Якщо ж ти потребуєш постійного догляду, а грошей не маєш, заплатить держава. Дорікнути дітям чи онукам, що віддали стареньких у такий будинок, тут нікому й на думку не спадає. Це не соромно. У нас в Ісландії інше мислення. Це дійсно означає, що ваша мати, батько чи бабусі, дідусі стали старшими. І вони потребують іншого виду допомоги, професійного, яке надає медичний персонал. Бо вони не можуть отримати все це вдома. Є тут і такі, що приходять на денний стаціонар. Трохи підлікуватися, поспілкуватися. День перебування з процедурами, їжею і навіть таксі в два боки – 10 доларів. Це копійки в країні, де філіжанка кави – 3 долари. Пані Анна живе тут постійно, та іноді і в неї бувають виходи в світ. У мене день народження 12 червня. У нас була вечірка у кафе з моїми найближчими родичами. Був торт, багато смачного. Це був хороший день. Робити тут добрим кожен день допомагає і лабрадор Ненсі. Вона ластиться, її безкінечно пестять. І невідомо, хто з них щасливіший. З Рейк'явіка Ірина Смірнова, Павло Холодов, Радіо Свобода. Для фактів. Сьогодні на ICTV стартує довгоочікуваний фінальний етап національного телепроекту «Нові лідери», мета якого – залучити активних, креативних та амбітних людей до розв'язання проблем державного рівня. Отже, о 22:20 українці побачать перший випуск «Нових лідерів», де сотня найкращих почне змагатися за вихід до десятки фіналістів. На учасників чекає непростий відбір від експертів, глядачів у студії та ведучого програми Сергія Притули. Які ще секрети приготували автори проєкту, дізналась наша Анна Нестеренко. Ми йшли до цього моменту довгі місяці. Це проєкт «Нові лідери», і ми творимо майбутнє. Особисто познайомили вас з кожним із сотні нових лідерів. Це Анастасія Гаврилюк. Це хоче виправити Володимир Дем'яненко. Обіцяє Дмитро Єрьомін. І вже сьогодні ввечері вони почнуть боротьбу за місце в десятці фіналістів. Мене поразило те, що реально в країні багато людей, які не просто готові декларувати якісь ідеї і проєкти, а готові їх реалізовувати. І найважливіше, вони реалізовують їх вже сьогодні. Відбір 10 найкращих тривав з 17 по 19 серпня. Тоді 100 лідерів презентували свої програми глядачам у студії і мали набрати принаймні 50% підтримки. Проекти оцінював і відбірковий комітет. А ще на учасників чекали гострі запитання ведучого нових лідерів Сергія Притули. Про свої очікування від проекту він розповів фактам. Я сподіваюся, що ось цей проект, попри те, що ми шукаємо якихось нових потужних лідерів громадських думок і так далі, що він ще принесе дуже велику користь саме в сенсі виховання відповідального виборця. Після відбірних програм уже за 2 тижні глядачі дізнаються імена 10 нових лідерів, які і розпочнуть боротьбу за перемогу. Триватиме вона в прямому ефірі на ваших очах і за вашої участі. Тільки глядачі будуть визначати, хто гідний звання бути лідером країни. 18 жовтня вже будуть стартувати прямі ефіри, під час яких наші українці матимуть змогу проголосувати за тих лідерів, які повинні залишитись у проєкті.
Проголосувати за улюблений проект можна СМС або через мобільний додаток. Десятка найкращих змагатиметься не лише за перемогу, а й за великий грошовий приз. Ці кошти мають інвестувати на втілення в життя найкращої ідеї, здатної змінити країну. Старт боротьби вже сьогодні і щочетверга о 22:20 на каналі ICTV. Анна Нестеренко та Антон Мачула, факти ICTV. Скандал на Київщині. Посварились голова села Пісківка і меценат з Канади, який за власні гроші збудував багато важливих об'єктів, зокрема і спортивну школу для дітей. Але нині канадець, колишній уродженець Пісківки, впевнений, що голова має на будівлі власні плани, хоче здати їх в оренду, тож виживає всіх як може. Усе заради грошей, каже меценат. У грошовому еквіваленті оцінює навіть власну посаду. Що ж відбувається у Пісківці, поїхав подивитися наш Володя Михайлов. Я говорю публічно, що якщо Ігор Миколаївич певну суму коштів перерахує громаді вранці, в обід я здаю свої справи, мова власне за 5 мільйонів доларів. 5 мільйонів доларів – така ціна посади голови Пісківської об'єднаної територіальної громади на Київщині. Чиновника, який озвучував тариф, на робочому місці не знаходимо. Вчора бачили. Вчора? Сьогодні не бачили? Сьогодні ні. Телефоном голова пояснює, що у відрядженні, а суму, за яку готовий віддати своє крісло, взяв не з неба, а начебто стільки витратила громада на розбудову селища. Гроші за крісло просить в українського мецената з Канади, який давно опікується Пісківкою. Він хотів 5 мільйонів спочатку гривень, 5 мільйонів, а потім уже в останній час 5 мільйонів доларів він хоче. Він піде з голови, якщо дам мені 5 мільйонів доларів, то це не на розвиток, за це. Цирк. Ігор Миколаєвич – уродженець Пісківки, 18 років живе у Канаді. Як став за кордоном на ноги, активно вкладає гроші в рідне селище. Каже, за 11 років витратив понад 2 мільйони доларів. Відремонтував місцеву амбулаторію та лікарню, забезпечує школу, будує церкву, створив спортивний центр для дітей і гуртожиток. Усе віддав громаді. За 10 років за гроші мецената з Канади будуються зала для пауерліфтинга, зала для боксу, зала для вільної боротьби, три футбольних поля і гуртожиток. Неабияке майно, за яке тепер розгортається справжня війна. Зал боксу батько будував по канадській системі, взагалі тут якби все будував якісно, щоб не було проблем, все будував для людей. Але нещодавно до спортивної школи, які ще навесні займалися майже 300 дітей, навідався голова із заявою. Дах у залі боксу аварійний, а гуртожиток пожежонебезпечний. І взагалі спортивний центр треба здати в оренду чужій футбольній команді за гроші. Були збудовані споруди, які несуть небезпеку, певно, є приписи пожежників з цього приводу, що касається гуртожитку. Також касається зал боксу перекриті дерев'яними балками. У гуртожитку прихистили тренерів для дітей. Меценат їм платить зарплату. Троє з них – переселенці з Донбасу. Але тепер голова хоче їх вигнати. Виживає то вимикаючи світло. У нас все від світу. У нас газу нет. У нас кушать ми готуємо від світу. Вода від світу, отоплення від світу, холодильник від світу. Так як дитина інвалід, там лежить лікарство. 4 дня у нас не было света. То меняючи на дверях замки. В то время, как раз, когда все тренера уехали на соревнования, некому было здесь остаться. Оставалась здесь одна женщина, которая следила за этим помещением. И воспользовались этим моментом, выгнали ее, поменяли замки. Місцеві активісти переконані, сільський голова просто хоче на зведених канадським меценатом будівлях заробляти гроші, здаючи їх в оренду, а долою самого спортивного центру не переймається. Сільський голова звинувачення відкидає. Пан меценат мене не сприймає як людину, як і так далі. Це його позиція, його бачення. Ну, вибрали мене. Поки голова конфліктує з меценатом, у заручниках опинилися діти, для яких кожен день занять може стати останнім. Володимир Михайлов, Георгій Жиріч, факти ICTV. До України прийшло похолодання із заморозками та шквалами. Сьогодні усюди були пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Оголошено штормове попередження. У західних і північних областях місцями сильні дощі та шквали. І за прогнозами синоптиків, на заході будуть навіть заморозки до мінус 5 градусів. І хоч завтра дощитиме менше, зате температура знизиться. А в ніч на 6 жовтня похолодання прогнозують уже по всій Україні. На цьому факти з вами прощаються до 21-ї години. Гарного вечора!